Веселий колобок. Епізод «Підкурювачі печери». Одного разу колобок знайшов на горищі карту підземного лабіринта. У самому центрі цієї карти стояв жирний чорний хрестик. «Скарби!» – заволав колобок і стрімголовов скотився по драбині. «Ведмедику, їжачку, пішли до чорної скелі! Там вхід в печеру, а з печери ми потрапимо в підземний лабіринт зі скарбами!» «А що таке лабіринт?» – спитав цікавий ведмедик. «Це заплутані підземні ходи! Пішли!» – колобок почав підштовхувати його вперед по дорозі. Добравшись до печери, вони пригальмували. «Щось там темно і страшно!» – потоптався біля входу ведмедик. «Може, завтра підемо?» – злякався їжачок. «Ось що, у мене є ліхтарик!» – не здався колобок і покотився всередину. Довелося друзям відправлятися слідом. З кам'яної зали печери в темряву йшов коридор. Це був початок лабіринту. Фух! – долинуло до них з першого ж повороту. «Ой!» – завив ведмедик. «Нас з'їдять!» Колобок посвітив у темряву і полегшено видихнув. «Це просто кажани, які тут живуть. Вони не харчуються медом!» І шукачі скарбів пішли далі. Коридори лабіринту ставали все вужчі. Бідний товстий ведмежа постійно застрягав в них і починав несамовито кричати від жаху. Але тючі миші, які вирішили допомогти друзям, пропихували його вперед і тихо сміялися. Щоб мандрівники не заблукали, кажани кидали зернятка. «Тут дуже заплутаний лабіринт», – сказали вони колобку. «Треба відмічати дорогу». «Гаразд, спасибі», – сказав колобок. «Відмічайте». Все б нічого, але позаду йшов кріт, який ці зернятка з апетитом їв. Тільки цього ніхто не бачив. Раптово вузький коридор вивів друзів у величезний зал. У його центрі височив кришталевий палац, з вікон якого на непроханих гостей дивилися злі чоловічки. «Гноми!» – зрадів їжачок. «Ура!» – але це були дуже недобрі гноми. «Треба завалити вхід в зал!» – сказав найстаріший гном. «Щоб вони ніколи не вийшли і нікому про нас не розповіли!» «Точно!» – хором відповіли інші гноми і кинулися виконувати вказівку. «Біжіть!» – закричали хором кажани. Колобок з друзями ледь встигли вискочити із залу. Слідом вилетіли і кажани. І вхід з гуркотом обвалився. «Нічого собі, скарб!» – пробурмотів ведмедик. «Зате ми бачили справжніх гномів!» – не засмутився колобок. «Щось я зерняток не бачу!» – тремтячим голосом прошепотіло ведмежа. Кріт, який з'їв зернятка, засоромився і завмер в темному кутку. Признатися було соромно. «Мамо!» – закричав ведмедик і почав метатися в темряві. Звичайно, він наступив на крота, і через мить кричали вже обидва. «Тихо, тихо!» – крикнув колобок. «Хто тут?» «Це я, Кріт! Вибачте, я з'їв зернятка, але зате я знаю дорогу назад. Хочете, я вас звідси виведу?» «Дуже хочемо!» – сказав колобок. І радісний кріт повів мандрівників до виходу. Так і закінчилася ця небезпечна пригода. З тих пір колобок з друзями більше ніколи не ходили в ту печеру.